Доню, що з тобою? Застудилась, а ці засоби лише усувають симптоми. Я в таких ситуаціях приймаю Амізон. Амізон – лікарський засіб із прямою противірусною дією. Амізон чинить пряму противірусну дію, що призводить до загибелі вірусу і сприяє більш швидкому одужанню. Ну що, допоміг тобі Амізон? Так, тепер буду завжди Амізон приймати та іншим рекомендувати для лікування і профілактики грипу та ГРВІ. Амізон – противірусний лікарський засіб прямої дії. Мойо! Ігрові ноутбуки Acer Nitro на базі процесора AMD Ryzen 7 5000 серії від 39999 гривень. Стрес погіршує роботу мозку. Біфрен допомагає подолати хронічний стрес, занепокоєння, страх та тривогу. Біфрен покращує концентрацію уваги, підвищує фізичну та розумову працездатність. Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо. Надмірні прояви клімактеричного синдрому, припливи, дратівливість, безсоння. Зінтаго – рослинний сироп комплексної дії сприяє поліпшенню самопочуття жінок під час менопаузи. Зінтаго-сироп сприяє зменшенню проявів клімактеричного синдрому. Зінтаго. Понови свою оселю з чудовими пропозиціями від Йоск. Знижки до 50% на всі крісла. Наприклад, крісло-гойдалка лише за 3750 гривень. Знижка 50%. Або знижки до 50% на постільну білизну. Ви завжди можете повернути свою покупку. Йоск. Scandinavian Sleeping and Living. Наше серце реагує на стрес. Якщо серцю неспокійно, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра допомагає зняти тривогу та стрес, подолати спазм та розширити судини серця. Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне. Декателен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Швейцарський Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Що там у тебе? У Київстар пакет. Телебачення, домашній інтернет і мобільний усього за 200 гривень. Супер. Хіба що не пилососить? А було б чудово. Вигідно все разом. Київстар ТБ, домашній інтернет та мобільний всього за 200 гривень на місяць. Київстар ТБ. Дивись вдома і будь де. Ще нічого не вийшло? Ще ні. Закреп. О, Нормолакт. Люба, візьми Нормолакт. Нормолакт усуває закреп, нормалізує роботу кишечника, відновлює кількість лакту і біфідобактерій. Все вийшло. Нормолакт. І все вийде. Горло болить. Зіпилор тамує біль у горлі. Зіпилор спрей гамує горло у дітей. А для дорослих Зіпилор Форта. Дякую, що ділилися місцем у підвалах і метро. Ховали на сумці, виносили на руках, провозили поміж куль. Люди. Дякуємо за відданість. Знову антибіотик. Та я тобі рекомендую Лактіалі з першого дня прийому антибіотиків. Технологія виробництва дозволяє максимально зберегти бактерії живими і доставити їх у кишечник. Лактіалі і мікрофлора в порядку. Від Фармак. Як добре, коли все добре. І погано, коли щось болить. У мене це руки, адже вони постійно напружені під час роботи. Але не тільки руки. Добре, що є Дарфенгель. Завдяки подвійній силі ібупрофену левоментолу, Дарфенгель активно сприяє боротьбі з болем у м'язах та суглобах. Для тих, кому біль заважає рухатись, опускати, піднімати, щось тягнути чи штовхати, Дарфенгель завжди вчасно. Дарфенгель може допомогти при болі у м'язах та суглобах. Алергія на амброзію стає проблемою державного рівня. Страждаєш на алергію від амброзії? Спробуй Едем. Едем. Відчуй життя без алергії. Нестерпний головний біль та мігреня звичні засоби не допомагають. Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб, може нейтралізувати навіть сильний головний біль та мігрень. Головну місію виконано. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю. Біль у серці може з'явитися раптово. Мамі, при перших ознаках болю та дискомфорту в області серця прийміть Корвалмент. Мені вже краще. Корвалмент. Завжди беріть з собою. Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю. Зупиняєте через геморой? Проктогліванол полегшує біль, свербіжне печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктогліванол. Радій життю без геморою.
Рецепт доброго ранку. Ми вас вітаємо. У сніданку з 1 плюс 1. Я ж прокинувся. Приготувати смачний сніданок. Чоловіча кухня. Хруст. О. Ви чуєте? Спробуйте. Обговорити актуальні теми. Морозити вже на зиму. Максимально корисно. Та зустріти зіркових гостей. Ми відроджуємо нашу культуру. Все цікаве попереду. Творимо ранки разом. Світло завжди перемагає морок. Разом йдемо до перемоги. Дивись найкраще. З 7 ранку у будні. Плюс-плюс дарує прем'єру найкращих хітів світової анімації. Обов'язково десь має бути таке місце, де існує твій заповітний дивопарк. Найкращий парк розваг, який тільки можна уявити. Народ, завтра важливий день. Зробимо того світ справжнім. І тільки від тебе залежить, чи стане він реальним. Та це ж... Дивопарк. Дивись завтра о 19:40 у родинному кінозатишку. Разом із Плюс-Плюс. Він повертається. Усім привіт. З самих морських глибин. Справжня зірка. Ні, не ця зірка. Його голос, його посмішка. Така чудова. Його квадратні штани. Так-так, і тигері також. Все це і цілий теплий океан гарного настрою, який тобі дарує... Як вас звуть? Губка Боб. Губка Боб, квадратні штани. З 4 вересня, щодня, о 22:15 на Плюс-Плюс. Поринь у магію пригод з найкращими друзями Дісней. Микита літає в космос, Ніна біжить марафон, це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл – для активних сердець. Коли настане день, закінчиться війна. Обов'язково настане момент, коли, щоб побачитись, зв'язок буде не потрібен. А поки ми робимо все, аби він був. Батьки – експерти умінні робити кілька справ одночасно. Багатокомпонентний склад Судокрем заспокоює подразнення та допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем. Судокрем піклується про ніжну шкіру малюків. Тева – розумна турбота. І тут, на чеку, написано, ще вчора, був на дні народження Комфі, купив зі знижкою, смартфон, ноутбук, планшет. То ви скажіть мені, будь ласка, що це за QR-код? Оновив свою оселю з чудовими пропозиціями від Йоск. Знижки до 50% на топ-матраци. Наприклад, топ-матрас лише за 2500 гривень. Знижка 50%. Або знижки до 50% на декоративні подушки. Ви завжди можете повернути свою покупку. Йоск. Scandinavian Sleeping and Living. Алло, зайду до тебе. Зробимо в приставку. Не можна, бо серіал дивиться. Магнікор. Профілактика тромбоутворення та згущення крові. Залишилися без супутникового телебачення? Aviasat працює і пропонує суперумови для абонентів екс-конкурента. Тюнер Aviasat всього за 350 гривень. Дзвоніть 0800 500 460. Або звертайтесь до офіційного партнера Aviasat у своєму регіоні. Все буде Aviasat. Aviasat.ua. Ой. Скрутило спину. Чи суглоби? Фламідез. Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болів у спині та суглобах Фламідез. Щоб швидше допомогти від болю в спині, потрібна потужна дія проти болю. Доларен гель приходить на допомогу та полегшує біль. Доларен гель – сила проти болю. Дивись найкраще. Ох, нелегка ця робота.
Комарова тягнути з болота. Бразильські контрасти Дмитра Комарова. Тут унікальний первісний світ. Від ритуальних танців Яномамі. Такі танці навіть мені підходять. До запальної самби на карнавалі в Ріо. Прихована зйомка просто на самбадромі. Такого ви ще не бачили. Такого ще ніхто не знімав. Світ на виворіт з Дмитром Комаровим. Дивись найкраще у будні о 17-й. Він повертається. Усім привіт. З самих морських глибин. Справжня зірка. Ні, не ця зірка. Його голос, його посмішка. Яка чудова. Його квадратні штани. Так-так, і ти, Гері, також. Все це і цілий теплий океан гарного настрою, який тобі дарує... Як вас звуть? Губка Боб. Губка Боб, квадратні штани. З 4 вересня, щодня, о 22.15. На Плюс-Плюс.